Доброго ранку, ми з Оклахоми. Заїхали в ресторан Village Inn. Нема, тут все пусто, але вони ще не виставили. Ми приїхали за французьким шовком, пирогом з джашиком для Анжеліки. Це вона хоче для... Бачте, індик. День подяки. Вона хоче для свого дня народження. Тут такі паї фруктові. А ми купляємо кремовий. Такі прикраси. Я працюю над пранням. Ну, як завжди, після відпустки треба робити кучу праці. Хоч нібито я багато все випрала перед тим, як поїхати, але вже назбиралася. Це вам секрет такої багатодітної родини. Просто мені так смішно, я зараз складаю одяг Габріела. І його друзі дуже часто до нас приходять, він дуже часто до них ходить. І я зараз все частіше знаходжу одяг, який ні його, ні день. Я прихожу, кажу, так, це твій чи батьков, чи твого друга подивився на бренд одягу. Це, мабуть, Люкаса. Кажу, ну капець. Я вже праю. Одяг не тільки для своєї родини, але і для інших дітей. Але хто знає, може їх батьки теж саме роблять для Гебріела. Ну, коротше. Підлітки. Дорослі підлітки. Не просто підлітки, а дорослі підлітки. Продовжую працювати. Сьогодні Анжеліка з Рікі знову повернуться, і ми підемо до ресторану вже всією родиною. Вона хотіла, щоб... Ну, вона хотіла без дітей. Кажу, не надо, не треба. Кажу, я бабусю не буду примушувати дивитися їх ввечері. Ну, тоді, каже, підемо всі. Ну, як завжди, мабуть, в японський ресторан. Дивлюся на камеру, я їду за тринкою. У мене сьогодні Гейб залишився вдома. Ми переїхали, коли повернулися з Мізурі вчора. А він до цього ж, типу, нібито так, ні то хворий, ні то ні, щось таке, один день пропустив в школі. Він майже не міг балакати, дуже хріпить. Кашля всю ніч, в общем, залишила його вдома сьогодні. Нема температури, їсть добре, хоч і попросив відро на всякий випадок, якщо вдруг буде рвати, але нічого такого не було. Окей. Так що він з Джашиком вдома, я їду за Тринькою в школу. У Триньки сьогодні книжна ярмарка. Вона просила гроші, але я щось не хотіла їй гроші давати, щоб вона сама купляла. Кажу, я спробую тебе туди повезти з собою. Щось мені не дуже хотілося їй налічку давати. Так, сьогодні ж день народження Анжеліки. Вони приїжджають увечері з Ріки. Я зробила резервацію в ресторан японський, який вона хотіла, який ми завжди ходимо, хіба чи там гріли, там суші я, на 7 вечора. Я навіть не знаю, чи хочу їсти так багато в такий час. Ви знаєте, вже чим старше становишся, розумієш, що це не дуже добре для твого тіла їсти. Ну, вже відчувається по-іншому. Все ж таки. 44 рочки, це вам уже... Це вам не 25, скажімо так. Ну, може, суші та супчик я з'їм. Подивимось. Але резервація зроблена. Трошки не відчувається в мене святковий настрій, блін. Подзвонила до телефонної компанії оплатити рахунок. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, як вони мене бісили минулого місяця, блін.
вони знову не поміняли. Коротше, я навіть не дзвонила їм, треба завтра, коли Джоша піде в садочок, поїхати і знову вибивати. Знову в мене, блін, рахунок на $300 в місяць. Я скільки часу провела, щоб вони змінили це? Повинно було бути набагато менше, набагато менше. Ну, на $100 мінімум менше. І вони досі гади. Це зробили. Я не знаю, що там. Я не знаю, що там за проблема. Блін. Але настрій впав. Ну, це не добре. Це не добре. Він мене заприїде, а у матусі настрій немає. Ну, це поправимо. Ну просто це життя. Це життя. Знаєте, у людей набагато більше проблеми, ніж у нас. Добре, я вже під'їжджаю до школи. Я не буду їхати і просто її забирати. Я піду в саму будівлю, щоб її повезти на ярмарок. Я сподіваюся, що так воно буде працювати. Добре, я вже майже тут. I think it's more like Josh is age, baby. You should look something else. Тільки ми. Серії книжок Escape, ну, врятований там звідки-то. І отут врятований з Восточного Берлину. А тут, дивіться, врятований з Чорнобиля. Я пам'ятаю, колись Гейб читав ці серії, але це нові книжки про Чорнобиль. От таку ручку ми купили. Ага. Вау. Що мені є бук? За the book or is that the... It's a book in like it has that thing with like, belt and then like you find stuff. They're probably tic-tac-toe, duh! Чекаємо на стіл. Ну, чекаємо, щоб всі зі Анжеліка з Рікі їдуть, Гейб вирішив їхати окремо. У нас поки не садять, тому всі не збираємо. Гейб вже приїхав. Анжеліка написала хвилинок 10. Come on, I missed it. Come on, do it again. Oh, gosh. Come on, do it with sister. Okay, okay. All right, jingle bell time. Yay. Hey, Josh, we are not doing that. Бабуся дала Скарлетт свою кожану шкіряну куртку. Дивіться. О, ми вже сідаємо. I'm sitting next to Josh. Alright. Нарешті всі сидимо. Було дуже тяжко. О, малялися. Було дуже тяжко, хто з ким хоче сидіти. Тринка там. Not yet. Mom, I think I messed up. Завжди, як ви вже це бачили, день до цього, місо, супчик грибний і салатик з імбирним соусом. Іменинниця замовила сангрію. Тато замовив сакі. It's me. Це мої суші, що я замовила. Джо Ролл. Я... У мене воно їжа, ну, салати ми вже поїли, супи, а вони чекають на свого шефа. Я так розумію, що вони будуть їсти, а я вже буду
а я буду вже не їсти. Я вже буду накормлена, нагодована. Happy birthday! What's your name? 22 and 22. Angel. Angel? Yeah. Angel. Ah. Angel, happy birthday! Are you ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Angelique. Happy birthday to you. Oh, birthday fire, awesome. Watch out, Josh, it's gonna be birthday fire! Woohoo! We need some gasoline! Ready? 1, 2, 3. Happy birthday! Woo! Man! Josh! Wow. Awesome! Woohoo! Jesse, you like that, Josh? У мене такий довгий рух. Коли під'їхали до ресторану, Джашик вже знав, що тут буде чу-чу поїзд, потяг. Все, порізали. Достатньо швиденько він приготувався. Більшість нас замовила стейки, тільки Карла замовила стейк і креветки. О, бебі, those are too big for him. Це вже для дорослих готують. Ми попросили для дітей приготувати без соуса. Вони на кухні готували, не тут. Просто сіль і перець, як вони звикли вдома. Без сир'я. Скалоді за обі щоки. Тренка дуже добре свій стейк з'їла. Я все наїлася. Цього ролу було достатньо. Так, наша іменинниця в нокауті. Мабуть, дуже гарна сангрія була, але я жартую. Вона прокинулася в 5 ранку, щоб піти на роботу сьогодні, на своє день народження. І потім вже ще не приїхали сюди. Так що я роблю каву, роблю чай. І будемо робити тортець. Я думаю, вона прокинеться до цього. Happy birthday to you. Happy birthday, Angela. Happy birthday to you. What in the world? Some wine. Evaporation. Yep, sangria. Mm-hmm. Ah. Sangria. What do you mean 352? Jessie, say hi. Наступний ранок буду закривати попередній влог. Як ви бачили, Анжеліка вчора була в нокауті просто. Ну, вона прокинулась дуже рано. На свій день народження, на сам день народження вона прокинулася дуже рано. Каже, яка я дурна. Каже, спочатку, коли робили графік, мене особисто не поставили на мій день народження, тому що знала, що мій день народження.
Але я як дурна кажу, ні-ні, it's okay, я буду святкувати до цього, а можете ставити мене на день народження, мені треба години, мені треба гроші. А вже коли ми були в Мізурі, вона, яка я дурна, мені, я просто сиділа би з вами вдома, і не треба було їхати туди-сюди, і відпочила би на свій день народження. Ну, вже було пізно. Вони заради неї знову зробили новий графік. Так що, вона була дуже втомлена. Вчора свій пиріг вона трошки поклювала, і все, і вони з ріки поїхали. Але була задоволена, вона була вдячна за час з нами, все таке. Ну, якось так. Але, ну, святкували ми достатньо, десь 4 дні. І я так розумію, що вони ще будуть святкувати з Рікі, так як Рікі, його день народження буде наступного вівторку. І вони разом будуть святкувати обоє їх дні народження. Так що, якось так. Буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, вашу підписку, перегляд реклами, перегляд цього відео. Якщо ви ділитеся моїм відео, дуже-дуже вдячна за це. Якщо ви комусь розказуєте про мене, теж вдячна. Якщо ви рекомендуєте цей канал, буду вдячна цьому. А якщо ви пишете коментарі, дуже вдячна за це. Це теж допомагає розкрутки каналу. Мені трохи навіть смішно вже казати про це, бо вже 5,5 років я довбаюся об одну теж ту ж стіну. І якось вже загубила. Я надіюся, що щось там з цим каналом трапиться. Так, але це окей. Але вдруг, якщо з'явиться у вас така бажання щось робити на цей рахунок, я завжди вдячна. Ну, а вам я бажаю свободи, миру, перемоги в Україні, спокійної ночі, до нових зустрічей і бабай!